Маестре, прошу вас, парад, алле! Барвисті костюми, яскраві танці, складні арії та захоплива історія кохання. Відома багатьом поколінням історія про містера Ікс втілилася на сцені театру опери та балету. Режисерка Вікторія Чернова розповіла, це перша її робота в цьому театрі і вперше її запросили ставити саме оперету. Робота видалася непростою, адже оперета поєднує танці, вокальні номери і діалоги. Коли ти розумієш, що це віч о любві і що це віч от о простих чувствах, о чоловіки в якій-то якби, неприкритій іскренності, то тоді весь цей матеріал оборачується совершенно другою стороною, він оживає. Он начинает приобретать краски, он начинает сиять и переливаться. Виконавець головної ролі зізнається, додав великих зусиль, аби зрозуміти свого персонажа і відчути увесь біль і тугу нещасливого кохання. Світить прожектор, фанфари гремять, публіка щось буде смілей акробат. Он в тупике, не просто в тупике, он на грани отчаяния идет. Из этого тупика вдруг его выводит что? Его выводит воспоминание, которое было у него когда-то, еще 8 лет назад. И это была, наверное, любовь. Біль і щастя, складний вибір і справжні почуття. Все це глядачі проживуть разом з героями за три дії оперети. І кохання, як основа, навколо якої сплетений сюжет усієї вистави. Любовь побеждает. Это основная идея спектакля и моего, собственно, персонажа. Теодора делает выбор в пользу любви и счастья. Без любви и счастья не бывает. Підготовка тривала недовго – менше 3 місяців. У театрі з нуля створили і декорації, і костюми для вистави. Більш ніж півсотні артистів перенесуть дніпрян у Париж 20-х років. Марія Хребтієвська, Кирило Новіков, Ігор Ягольник. Про Дніпро сьогодні.